Сьогодні на планшеті доволі цікавий і величезний експонат. Саме експонат Dell Precision T7500. Це сервер 2011 року, і незважаючи на вік, він досі здатен виконувати всі завдання без проблем. І весь цей тест і огляд у мене зайняв дофігіще часу. Цей екземпляр відновлений у задовільному стані. Модель на базі процесора E5620 і 8 ГБ оперативки, а потім прийшлося купити ще один E5620 для тесту. Перевірити, що Ryzen CPU працює. Не буду приховувати, що мені подобається розбирати комп'ютери Dell. Тим більше такі серваки, вони максимально продумані, прості і легкі в послідовності розбирання. На передній стінці знаходяться два вентилятори 140 мм і 120 мм. Використовують фірмовий роз'єм для підключення 5-піновий, який продувають весь корпус. Але щоб якісно охолодити пам'ять RAM, то відповідно є тунель пластиковий, який спрямовує потік повітря на самі планки RAM. Також на задній стінці є 120 мм. Також використовує 5 пін. Додатково в деяких версіях є 40 мм вентилятор на чіпсеті. Тому раджу підключити через SATA MOLED звичайний 3-піновий вентилятор 60 мм. Блок живлення має 1100 Вт, і про нього ми поговоримо пізніше. На материнці додатково виділені два слоти PCI-Express 2 X16 потужністю до 450 Вт, 2 по 225 Вт або 1 на 300 Вт і підтримку технологій NVIDIA SLI. Вони помічені написом «Пасують для відеокарт як 75 Вт», а інші додаткові для карт PCI-Express 2 X8 і X4. В стоці слоти PCI-Express 2 X16 можна вставити відеокарту довжиною до 30 см, при тому відеокарта пасує як 2-слотова, так і 3-слотова. Відеокарта тут розміщується догори ногами, а диски під блоком живлення і охолоджуються окремо вентиляторами 60-кою. Є 3 роз'єми SATA 2 і 4 роз'єми SAS, тобто зі швидкістю SATA 2. Додатково є внутрішній роз'єм USB-A 2.0. Також на материнці розміщені джампери PSVD для ресетування пароля і RTC RTS скидання BIOS до дефолтних налаштувань. І вони мені дуже допомогли, так як цей комп'ютер віддали з проблемою при включенні. Показується проблема. MPT boot ROM successfully installed. No device found AHCI BIOS not installed. Ресетував BIOS рази 10 через RTC RTS, так як сама підпрограма SAS Ride мала якісь налаштування і не хотіли ні в яку запускати ані BIOS, ані нічого, просто стопорилась. Ще скидали налаштування підпрограми SAS Ride, і це допомогло, так як проблема осталась тільки з диском. Драйв, номер диску Not found, серіал ATA і номер диску знову. Так як це Legacy BIOS, він не є розумним і не включає і не виключає сам не підключені роз'єми. Тому потрібно самому виключати і включати диски, якщо ви їх міняєте або додаєте. Якщо я правильно зрозумів, то 3 моделі Dell T3500, T5500, T7500 мають ті самі аналогічні проблеми, так як на T3500 я робив всі ті самі дії. У моєму випадку сервер принесли без оперативної пам'яті, і тому я почав його тестувати на 8 ГБ. Комп'ютер завівся тільки на пам'яті ECC і ніякій іншій, тільки серверна. У мене це серверна пам'ять Samsung. За недорого знайшов оригінальну серверну пам'ять Samsung планки по 8 ГБ. В залежності від процесора підтримується 24, 144 і 288 ГБ максимально. Щоб почистити вентилятор від пилі, то хватить викрутити буквально 2 гвинти, і вони самі виходять з пазів. Але тут є великий нюанс. Вентилятори кріпляться на силіконові протишумні проставки. З часом вони вже розсохлись, і фізично їх хватило на один раз, щоб зняти вентилятор з пластикової конструкції. Тому після чистки вентилятора прийшлось прикріпити на банальні стяжки. Радіатор саме звичайний алюмінієвий і простий, не самий кращий. Цього охолодження хватає для процесора X5675. Dell випустила 2 радіатора: алюмінка, яка слабо розсіює тепло, і версію, яка подібна до сучасних башень і добре розсіює тепло. Ці радіатори дуже відрізняються виглядом і функціональністю. Модель радіатора, до якої ви повинні прагнути, U016F з 4 бідними теплотрубками. Над цим сервером прийшлось добряче покрутитися. Він гігантський так по факту. Спробував зробити невеликий кабель-менеджмент, так як є місце і можливість. T7500 має фірмовий блок живлення, так як додатково має роз'єм для другого процесора CPU Riser, якого довго шукав. Цей фірмовий блок живлення
живлення також має свою зв'язку кабелів, яка легко відкріплюється і блок живлення можна легко виняти. Також на різних сайтах доступна до покупки кожна частина сервера, так і зв'язка кабелів. По даним сайтів T7500 підтримує збірку подвійних процесорів, ось цих, що подані на екрані. Також бачив робочі конфігурації з E5620. Роз'єм процесора повністю знаходиться внизу, як для першого, так і для другого процесора. Заміна блоку живлення також вимагає виключення всіх кріплень під диски, а щоб вийняти всю зв'язку проводів блоку живлення, то треба виймати материнську плату з корпусу, так як Dell прокладає кабель процесор під материнською платою. Швидкість розбирання 5X. Збираємо все в зворотній послідовності. Посилання на всі файли та матеріали для цього ноутбука я залишу в телеграм-каналі. Не забудьте підписатися, вподобати відео та залишити коментарі. Продовжуємо. Я завжди тестую і використовую ПК на останньому BIOS, або ж передостанньому. В Dell тут все просто зробити. BIOS доступний на сайті Dell, або можна встановити через Dell Support Assist. Остання версія BIOS A18 з початку 2011 року. Зверни увагу, BIOS працює в Legacy режимі, і все, що підключене, працює в Legacy, диски, Windows і відеокарти. Хоча RX 580 працює в UEFI. І як я вже говорив раніше, диски треба включати і виключати вручну, щоб не було помилок. Windows треба встановлювати в режимі Legacy формату MBR. На сайті Dell є підтримка Windows і Linux. В BIOS пункт диски SATA зазначив пункт HCI, а SAS контролер включений. Всі налаштування BIOS дефолтові, крім пару пунктів. Можу взяти ці налаштування як приклад. В даній материнці доступний TPM 1.2, але я його не включав, так як цей сервер буде рендер машиною. BIOS Events слухняно записує логи, помилок і поможе. Dell Diagnostic старого типу. Як така стандартизована специфікація, дуже скупа на опис, але знайшов на форумі ще список доступних процесорів ще з першого тесту T3500, тільки відредагував для T7500 на Xeon 5500 і 5600. Користувачі User Benchmark насправді мають чудові конфігурації і показники продуктивності. Моя перша конфігурація цього серверу була на E5620 8 ГБ і RX 580. Процесор слабо себе показав, такий це старі 4 ядра 8 потоків. SATA 2 обмежений швидкістю 3 Гбіта в секунду. Пропоную як хорошу заміну Xeon X5675 або X5680. Його можна знайти на AliExpress за невеликий кошт. І в стосунку ефективність за 1 гривню вони самі вигідні. В тестах X5680 використовуються дані з тесту T3500. Для порівняння показані тести CPU Z-Bench, Blender Bench, Cinebench R23. Однопоточний тест практично одинакові, а от багатопоток то вже показує реальну продуктивність, яку я відчув на рендері і в роботі. Також Lumion Benchmark в усіх тестах X5675 показав прекрасну продуктивність стосовно тесту Кіберпанку 2077, то це гра і відповідно навантаження більше йде на відеокарту. Тести ніби показують одинакове значення середнього FPS, але на X5675 гра йде більш стабільніше. Не думаю, що потрібно робити окремо тест RX 580, так як в Ютубі є багато тестів і в майбутньому думаю зробити тест порівняння 580 і 9060, але точно не зараз. Ну а Sims з точністю навпаки, їм більш важливіший процесор і середній FPS вищий на X5675. Розрахунки блоку живлення показують, що 1100 Вт хватає на все, що тільки хочеш. І якщо ти хочеш доставити більш потужнішу відеокарту чи другий процесор, то можеш сміливо це робити. Сайт User Benchmark то прекрасно показує. Відповідно, доставити другий процесор, доставити додаткові диски, потужнішу відеокарту або навіть дві відеокарти в SLI. На специфікації написано, що він видає 1000 Вт, але по досвіду можу сказати, що то чесних так з 900 Вт. Для тесту маю центр Любліна в AutoCAD, і ця програма не сама оптимізована, але на ній багато людей працює. Її особливість – це програма, яка навантажує тільки одне ядро. Її важлива максимальна частота на одному ядрі. При роботі з файлом X5675 швидше справляється, так як у нього вища частота. От при рендері в V-Ray завдяки багатопотоку видно, що різницю між E5620, X5675 і
X5680 космічна. 3 години рендеру на E5620 це реально перебор, ну дуже довго. А от між X5675 і X5680 23 хвилини, і це велика різниця. Доплата до X5680 це 200 гривень, і в масштабі роботи рендер машини це має значення. Тому краще доплатити. Рендер на середніх налаштуваннях 2К. Температура прекрасна, всього лише 86 градусів Цельсія. Рендер пришвидшений. Розкажу трохи про V-Ray. І так, тобі не вдасться встановити версію новішу ніж 6.20, так як у версії 7 вони ввели обмеження. 7 версію можна встановити тільки на процесорі з AVX2 інструкціями. Відповідно, всі серверні Xeon на T7500 не мають цих інструкцій. І 7-й V-Ray ти банально не встановиш, а установка буде висіти на екрані командної строки. Подібний дизайн-проект ти можеш замовити в Аза Архітекта, як і подивитися дизайн у неї в Instagram. Підписуйся на YouTube, Telegram, Інсту, знаю, що зробити. І тепер бонус-контент. Те, що я не міг знайти на YouTube, який зріст продуктивності CPU Ryzer з процесором номер 2. І взагалі нюанси зв'язані з ним. Ціни на цей Ryzer це щось нереальне. Ціни від 4000 гривень і вище. Тим більше на польському ринку його не було в продажі. Спочатку попав на поганого продавця на AliExpress, в якого в продажі був Ryzer, але він мені написав, що в реальності його немає. Прийшлось відмінити замовлення і замовити в іншого продавця. Коли Ryzer прийшов до мене, то чомусь він не захотів співпрацювати з X5675 і оперативкою Samsung. Код помилки був 3 та 4. на передній панелі, що скрізь описувалося як помилка пам'яті. Окремо треба пояснити, що є спеціальна табличка в специфікації, згідно якої ви повинні розміщувати RAM у відповідних слотах. У моєму випадку 6 плашок було розміщено 3 в першому ЦПУ і 3 для другого. Був замовлений E5620, щоб протестити справність сервера і самого ЦПУ Ryzer. І все запрацювало на сетапі з подвійним E5620. Далі поміняв процесори і кайфанув від результатів тесту. Монтаж відносно простий, але, чесно кажучи, напевне краща інструкція це вставляти Ryzer, коли сервер лежить на боку. І спочатку включити на першому ЦПУ і 3 штуки оперативки, потім під'єднати живлення до Ryzer з другим ЦПУ і 3 плашками, і вже вставити і включити з ним. В Blender Bench 102 пункти. В ЦПУ Z продуктивність приблизилась до першого покоління AMD Ryzen 7 1700 або і 7 9700. В Cinebench також збільшення. Всі ці покращення рівно в 2 рази більші від попередніх тестів, так як рівно прибавився фізично один процесор. Рендер V-Ray сцени за скажені 48 хвилин. Також треба зазначити, що стикнувся з синім екраном. Attempted write to read-only memory. У моєму випадку все було достатньо просто. Спочатку завантажив програму Blue Screen View, щоб знати назву помилки, далі завантажив WinDBG і прочитав помилку. Виявилося, що драйвер Dell Instrumentation в менеджері завдань несумісний, тому прийшлося видалити і заблокувати оновлення драйверів. Проблема номер 2 – це його надпотужність. У мене є Black UPS 650 APC, безперебійний блок живлення, і якщо включити Cyberpunk на 2 процесорах і відеокарті, то потужність сервера перевищує потужність UPS, і він починає пищати про перевантаження і зменшити навантаження або щось відключити. До UPS в мене підключений тільки комп і монітор.